бюджеті підвищення тих, хто отримує менше, ну, хто сьогодні 4 отримує, ми хочемо там зробити 5, чи 5, чи 6, наприклад. Да? І для того, щоб всіх підтягнути, потрібно, щоб всі платники податків заплатили до державного бюджету більше коштів, і це пішло на зарплату більше. Це перше. Друге – це маленький бізнес, який забезпечує для своїх, для створення своїх робочих місць. Вони зразу, як тільки підіймається мінімальна заробітна плата, вони зразу виходять з маніфестаціями, що ми не можемо це зробити, ви примушуєте людям це платити. Я є в якомусь сенсі прихильником того, що ми поступово відходимо від соціалістичних якихось політико-економічних платформ, переходимо до ринкових. В ринкових умовах ми маємо самі дбати про те, за скільки ми продаємо свою робочу силу. Є попит і пропозиція на найману робочу силу. І діють в ринкових умовах насправді зменшення кількості людей, які працюють в якійсь категорії. Наприклад, нам не вистачає зараз виробничих професій, які вони їдуть до Польщі, тому там, що там заробітна плата вища. Оце є стимул для тих, хто працює тут, підвищувати, якщо вони хочуть дійсно отримувати кваліфіковану робочу виробничу силу, то вони мають вкладати в неї і сплачувати потім цим людям більше. Наскільки вже продукція, яку виробляє виробництво, конкурентно здатна, це вже наступне питання, наскільки вони можуть забезпечити. Потрібен, ну, хист для того, щоб придумувати продукцію і покращувати якість. Це велике економічне завдання таке, і воно не буває отак от, ну от, що хтось там, якийсь чарівник це зробив, це означає, що має підтягуватися вся економіка. Я розумію, що в економіку наразі ми вкладаємо замало грошей. У нас дуже замало програм, якими ми стимулювали б мікробізнес в першу чергу. 1 700 000 підприємців, які у нас є, це замало для країни. Ми маємо ще розуміти, що 1 700 000 для 37 мільйонів людей, які тут живуть, так? Якщо навіть ми ще додамо міграцію, 4 мільйони, що не менше, то в цьому випадку ми побачимо, що у нас ну, просто 1 700 000 – це дуже мала цифра. А якщо ми з цього 1 700 000 ще приберемо тих, хто працює з великими корпораціями для того, щоб там чесно зменшувати оподаткування, то ми отримуємо справжніх підприємців, може, 500 000. А якщо у нас 500 000 підприємців, то що має робити Мінеконом? Він має стимулювати мікробізнес. Мікробізнес – це дві речі. Це з одного боку фінансування і програма 5-7-9, програма там 0 і пошук ресурсів, яким би ми компенсували високі ставки кредитування. Але є ще одна справа, яку зараз називають акселератор. Да? Акселератор – це бізнес-проекти, які могли б давати, наприклад, в Мінекономі, там можна було б створити агенцію, ми теж про це розмовляємо, в тому числі і у президента, яка б надавала бізнес-проекти разом з фінансуванням. Наприклад, ви хочете розпочати свою справу? Ви хочете розпочати свою справу? Так. Що маю? Яку? Давайте по ні, давайте поговоримо, яку. Що ви хочете робити? Ви... Телеканал. Ну, телеканал – це великий бізнес. Давайте почнемо з мікро. Давайте зробимо щось. Ну, кав'ярня. Ні, ну давайте, ви ж канал, ми будемо до каналу йти. Для того, щоб прийти до каналу, потрібно щось зробити, кроки якісь. Да? Може, ви хочете вести відеоблог? Який можна розміщувати там на YouTube як платний, брати, якщо ви розкрутитесь. Для того, щоб ввести відеоблог, вам потрібна якась апаратура. Скільки вона коштує? 20 тисяч гривень, 500 чи 100. Для того, щоб розпочати відеоблог, вам потрібно зареєструватися, да? Ну, там, показати, що ви будете отримувати якусь копієчку, розрахунковий рахунок відкрити як підприємець і отримати оце обладнання. І ви готові в своїй квартирі винести якусь частичку чи ходити от по вулиці, знімати там інтерв'ю і вести цей відеоблог. Це мікробізнес. Таким чином приходить, як вас звати? Олена. Приходите до цього агрегатора, кажете, я хочу телеканал свій мати, але я не стрибну зразу нагору, мені потрібні щаблі, щоб до того дійти. Я хочу ось це зробити. Ви маєте мати можливість це зробити, ви маєте отримати оцей кредит, ви маєте розпочати свою підприємницьку діяльність. Може ви стратите, а може ні. Може ви виростете в телеканал, а може ні. Що має робити держава? Вона має надати вам можливість це зробити. Яку справу ви хочете розпочати? Свій телеканал, великий.
Ну що ж, продовжується майстер-клас від Галини Третьякової, представниці «Слуги народу», народної депутатки. Як створити власну справу? Ну, продовжуємо спілкуватися з журналістами, ми ж тим часом будемо обговорювати інші теми. Отже, корупційні ризики та можливі багатомільйонні збитки для держави. Національне агентство із запобігання корупції закликало не ухвалювати нинішньої редакції законопроєкту про гральний бізнес. Відомство провело експертизу документа, зробили висновок. Процедура внесення платні та отримання ліцензії прописана нечітко. Вона також не узгоджена з нормами закону про ліцензування господарської діяльності. Є питання і до повноважень комісії з регулювання ринку азартних ігор. Рекомендації скерували до фінансового комітету Ради. Заступник голови комітету, народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк каже, відкладати розгляд законопроєкта у сесійній залі через висновки НАЗК не будуть. В цьому законі насправді є проблемні моменти. На них вказала НАЗК. Окрема проблема, чому саме на цей закон подивилась НАЗК, чому така увага у них до грального бізнесу, але ті зауваження, які були, на мою особисту думку, і на думку колег з фракції «Голос», вони конструктивні. Більш того, вони дуже відображають мої особисті правки, які подавав до цього законопроекту. І як отримується ліцензія, і як відбувається сертифікація, і повноваження цього органу, і таке інше. А ми зробили максимум, що ми могли на комітеті, щоб відстояти наші правки. Ми подавали правки про те, як захистити наших громадян від лудоманії, від залежності гри. Ухвалення законопроєкту у новій редакції лише сприятиме розвитку економіки, запевнив представник «Слуги народу» Олександр Качура. В першій редакції закону була можливість розміщувати гральні заклади в окремих залах, в окремих приміщеннях, окремо стоячих. Тобто я проти цього виступав і зараз все-таки прислухалися. І так, як казав президент Зеленський, насправді гральні заклади будуть тільки в готелях розміщуватися. Це буде сприяти, по-перше, туристичному збору, це буде сприяти збільшенню кількості робочих місць, це буде сприяти розвитку інфраструктури, будівництву нових готелів, ресторанів, закладів, туризму в міста. Тобто це абсолютно нормально. Нагадаю, законопроєкт ухвалили в першому читанні 16 січня. Він передбачає кримінальну відповідальність за організацію азартних ігор без ліцензії. Також дозволяє розміщувати зали з гральними автоматами у 3-, 4- і 5-зіркових готелях. Регулює документ і діяльність лотерей. Перед другим читанням до нього внесли 3,5 тисячі правок. Попри це, розглянути пропозиції можуть за один день, заявляв голова фінансового комітету Данило Гетманцев. Олексій Плотніков, народний депутат 5-6 скликань, доктор економічних наук, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас в етері 4-го. Доброго дня і доброго здоров'я зичимо. Доброго дня. Дякую вам передусім, що доєдналися і трішки зачекали. Сподіваюся, почули ту інформацію, яку ми озвучували щойно в нашому етері, і коментарі і Железняка, і Качури. Яка ваша думка стосовно цього документа, який має врегулювати законодавчо так гральний бізнес в Україні? Які ви ризики вбачаєте? Ну, ми розуміємо, що 3,5 тисячі правок, цей документ певною мірою може ще змінюватися, але менше з тим, станом на сьогодні, як би ви оцінили його готовність до ухвалення? Прошу. Знаєте, тут є позитив в тому, що цей документ, в принципі, вже йде через сесійну залу, тому що зрозуміло, що гральний бізнес існує, незважаючи на те, що його начебто немає, він начебто заборонений, але він існує, розвивається, і всі ці потоки грошей, вони йдуть поза державою. Ніхто не сплачує податків, на якоїсь такої нелегальній основі функціонують і гральні заклади, і все інше. Тобто з цієї точки зору це перша позиція. Друга позиція, не варто забувати, що саме гральний бізнес, він у всьому світі, ну, як один з інструментів чи важелів легалізації тіньових доходів. Умовно кажучи, можна грати в рулетку і сказати, що я виграв, і ось і після цього задекларувати дуже велику суму, сказати, що ось готівкою в рулетку і тільки там сплатити ще якісь податки з цього. Тобто те, що цей законопроект розглядається, це позитивно, те, що там до нього знайшли певні претензії з боку НАЗК, ну це знову ж таки це позитивно, тому що хай знаходять як можна більше якихось корупційних ризиків, це треба виправляти. Ну а що стосується того, чи піде це там, наприклад, на наступному пленарному тижні в зал, чи проголосують, незважаючи на 3,5 тисячі правок, ну давайте подивимось, тому що теперішня Верховна Рада вже, на жаль, має
досвід, коли голосують швидко, голосують, не розглядаючи жодну поправку. Тобто є такий вже досвід проходження, який не дуже корелює з регламентом Верховної Ради. Угу. Я додам ще думку Ірини Верещук, нардепки від «Слуги народу» і голови підкомітету профільного. Вона каже, що я вважаю, що потрібно приймати закон, і я проголосую за, не скажу, що він досконалий, і точно не скажу, що він вирішить питання в цілому. Коли ми приймемо закон, і він набуде чинності, то до кінця 2020 року він вирішить питання із незаконним гральним бізнесом. І за її словами, якщо вірити президентові, який ініціював цей законопроєкт, то до кінця, то загалом за рік легалізація таких ліцензій має принести до держбюджету 3,5 мільярда доларів. Це начебто таку суму має вивести із тіні. Чи це ця сума відповідає справжнім оборотам цього бізнесу, чи ні? Вона там може і відповідає оборотам, але це не та сума, яка прийде до бюджету, тому що гральний бізнес в результаті прийняття цього закону, він все ж таки буде продовжувати, спробувати, ну, якось мінімізувати сплату. Тобто він начебто буде легальний, але робити все для того, щоб, ну, мінімізувати те, що доводиться віддавати державі. Тому я думаю, що цифри, які я оприлюднив президент, ну, це такі оптимістичні, позитивні, це хтось йому зрадників там підсунув, щоб він подивився і побачив, mm-hmm. що як це корисно. Ну, давайте згадаємо обіцяний вау-ефект. Восени минулого року ми так його не дочекались. Тому і все це непогано, але я не думаю, що це саме 3,5 мільярда гривень додаткових буде. Ну так, така нібито яскрава цифра, але виникають запитання. А як же ж так порахували, якщо це все в тіні? Ну, просто цікаво, звідки взяли таку саме суму? Ну, я не знаю, хто як рахував, можливо, підрахували там обіги, uh-huh. обігів взяли 20%, можливо, так, можливо, там доплюсували ліцензії, які треба купувати для організації лотерейного бізнесу, можливо, ще щось. Тобто, ну, в принципі, можна таким шляхом будь-яку суму обґрунтувати, але, ну, давайте реалістично ставитись на те, чи піде гральний бізнес на 100% таку чесну, прозору легалізацію. До речі, щодо зауважень НАЗК, які, я так розумію, не дуже на них не дуже зважають, і там йшлось про те, що недосконало викладена процедура отримання цих ліцензій і таким чином викликає корупційні ризики. Які це ризики саме можуть бути, і хто може отримувати ці ліцензії, використовуючи такі от прогалини? Можна, там, якщо прив'язано до здійснення грального бізнесу у готелях, то, знову ж таки, можна ставити сумнівні якісь зірки, сумнівні ставити можливості для того, щоб сертифіковані готелі, чи не сертифіковані, чи там виключно є гральні зали, більше взагалі готеля, як такого немає. Якщо ліцензії йдуть на здійснення лотерейної діяльності, знову ж таки, там є необхідно мати розгалужену мережу, якої, до речі, ну, зараз немає ані у обох основних операторів, тому що коронавірус, вони працюють виключно в інтернеті. Тобто є багато речей, які виходять з того, що начебто треба, але може якось обійти. Якщо, знову ж таки, це буде певною мірою імперативно, тоді це буде прозоро. Якщо це будуть положення, чи так, чи ні, чи можна здійснювати, чи можна не здійснювати, ну, зрозуміло, що це корупційні ризики. Ну, вкотре нагадаємо, що там більше 3,5 тисяч правок мають зауваження депутати. І ось моя колега згадувала про народну депутатку пані Верещук. І тут досить, напевно, слушно зауважила пані Верещук, чи погодитися з тим. Вона сказала, що тут можна виписати, звичайно, закон ідеально, але якщо не буде механізму контролю за дотриманням цього закону, за виконанням, то тоді він може бути, ну, просто суперуніверсальним і, знову ж таки, повторюся, ідеальним. Але на практиці, ну, якщо не будуть виявляти, хто порушуватиме, не будуть визначати тих чи інших прогалин, так вже в виконання цього закону безпосередньо, так, на практиці, то тоді який сенс? Абсолютно, я з вами погоджуюсь, тому що, ну, все, що завгодно можна виписати на такому, на теоретичному, ідеальному рівні, але якщо не буде здійснюватись місцеві податкові органи контроль, чи не будуть якісь інші органи контролювати там обіг, контролювати
клієнтуру контролювати кількість грошей, які фігурують в цьому бізнесі, то все це залишиться. Ми будемо пишатися цим законом, але тіньова схема, тіньова сфера все ще буде залишатися саме в гральному бізнесі. Тому ну будемо сподіватися на те, що це буде вирішено в позитивному для держави сенсі. Так, пане Олексію, дуже дякуємо вам за спілкування. Дякую, що доєдналися. Олексій Плотніков, народний депутат 5-6 скликань, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку. Нагадаю, на сам кінець, що ви теж можете доєднатися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Чого ви очікуєте від можливості людям організовувати референдуми? Об'єднання народу або ж розкол України? Такі варіанти пропонуємо вам на вибір. Ви ж визначайтеся, бачите телефони на екранах. Голосуйте, вже підсумки цього голосування будемо підбивати о 20:00 в програмі «Повечір'я». Ну і, звичайно, долучайтеся до нашого етеру 0800 509 222. Нагадаю, дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів у межах України безоплатні. Етерна година добігла кінця. Аню, дякую тобі так за роботу. За лічені хвилини будуть новини в етері 4-го, тож не перемикайте. Ну і зустрічайте далі наших колег. Ми з вами прощаємося. На все добре. Компанія TVLux – провідний оператор готельних систем інтерактивного телебачення в Україні та Грузії із більш ніж 10-річним досвідом роботи та понад сотнею реалізованих проєктів. Співпраця з TVLux – це ексклюзивні системи інтерактивного телебачення Ascentic і телевізійних станцій Grundig. Це найкращі готельні телевізори від Samsung, Philips, Sony, LG, Bang & Olufsen в Україні. Це повний спектр робіт від проєктування і до встановлення та технічного обслуговування обладнання. TVLux – це індивідуальний підхід до кожного готелю і найкращі умови. Управління вуличним промисловим освітленням. Простий, надійний в експлуатації. Не просто вмикати, а керувати. Зберегти витрати на електроенергію, витрати на обслуговування. І така можливість є. Мегого. 10 тисяч фільмів та 200 телеканалів. Ого, тисячі мультфільмів. А ще прямі трансляції футбольних матчів, телевізійний архів, функція батьківського контролю та можливість завантажувати фільми на смартфон. Здивуй рідних. Підключи Мегого.
На годинку 13-та, час новин на 4-му. У студії з вами Анна Тішкус. У випуску розповім про таке. Понад 9 сотень інфікованих за добу. В Україні третій день поспіль фіксують рекордну кількість хворих на коронавірус. В уряді поповнення. Хто став новим міністром екології? Шукали більш як